В Івано-Франківській мерії звернули увагу на єдиний в місті ліс, а тепер чиновники хочуть його облагородити і надалі використовувати сповна за умови збереження та ефективне управління природної спадщини. Загальна площа приміської лісосмуги – 20 гектарів. В цьому лісі відбувається і MTB-байкінг, відбувається там і трейли, дьорти колись були. Там багато піших прогулянок, там багато на велосипедах, там багато активностей для молоді, там колись дискотеки під відкритим небом відбувалися. Там відбувалися заїзди на мотобайках. Тобто такі активності, які передбачають собою активне використання лісу. І правильне управління цим місцем, якраз збереження лісу в межах міста, для того, щоб він не був знищений. Новий підхід до користування природними ресурсами Дунайського регіону сформували в грантовому проєкті «ЮРБІФ-1». Ціна питання – понад 200 тисяч євро. За ці кошти фахівці профільного управління будуть проваджувати комплекс заходів щодо розвитку даної території. Таким чином, аби люди мали можливість і відпочивати, і подбати про навколишнє середовище. До розробки проєкту залучили громадських активістів та експертну групу. На Вовчинецьких горах це зараз і так відбувається. І колись, от молоді, ми зустрічалися з студентами, ми зустрічалися з MTB-байкерами, і вони розказують, які там активності відбувалися і зараз перманентно відбуваються. Івано-Франківський ліс знаходиться в межах приміського села Вовчинці. Вовчинецький пагорб – це комплексна пам'ятка природи місцевого значення. Її ще називають Вовчинецькі гори. Тут можна знайти цінні лікарські трави та рослини, занесені до Червоної книги. Тому її збереження вкрай необхідне. Проте часто серед знахідок тут можна знайти різні наслідки відпочинку, як от сміття. Бачимо пластик, папір та бутилки з-під алкоголю. Наразі благоустрій рекреаційної зони курує сільська влада. Тут кажуть, щороку збирають громадських активістів та небайдужих людей, аби навести лад зеленої зони. Практично з кожної толики збирають не менше 50 кубометрів сміття. Відпочивальники не лише залишають безлад, а й порушують громадський порядок. Де по флешмобу, де ще якимось іншим чином збираються там на якусь ніч або на дві ночі, включають надто потужний звук. Цілу ніч напролет там танці, музика, крики і все, що є, а також через село постійний рух транспорту. Скажімо, люди не в найкращому стані, відпочивши, особливо небезпечні, вони вже не контролюють себе. І от десь є в тому проблема. Запропонований грантовий проект – це перша ініціатива мерії облагородити приміську зону, каже в сільраді. Проте ця територія не має офіційного статусу заповідника. Відтак знаходиться поза захистом відповідного законодавства. Хто за цим всім буде дивитися і надальше? Ми, зробивши якийсь крок по благоустрою, по, скажімо, матеріальний крок, створенню такої бази відпочинкової, тоді виникає питання, так нам треба буде 10 кроків бігти, щоб це поприбирати. Так? Тому що відпочили, залишили і пішли. Це з року в рік цього зняття збільшується. Наразі проект знаходиться на розгляді спільного технічного секретаріату. За умови позитивної відповіді гранту, його реалізація розпочнеться наступного року. Загалом фахівці профільного управління написали понад 14 грантових проєктів. Віра Лучина, Андрій Українець. Новини на Вежі.